Мотомет – сучасний сенсорний тренажер для рук і ніг, що застосовується в медичній реабілітації дітей. Такий прилад німецького виробництва поки що єдиний на Закарпатті. Він придатний для використання не тільки у якості відновної терапії хворих на онкопатологію у період тривалої ремісії, а й загалом для малюків з порушенням нервово-м'язевого апарату. Днями керівники проєкту «Гускро.UA» в Україні, а також спонсори – заслужений лікар України Степан Біляк із сином – передали мотомет санаторію «Малятко». Я хочу виразити велику подяку громадській організації і керівництву захисту прав пацієнтів та медичних працівників за те, що вони зуміли прикласти максимальні зусилля і виграти такий потрібний проект для Закарпатської області, а можливо, подальшому для України. Сьогодні привезено дуже цінне обладнання для проведення лікувальної фізкультури з дітьми з цією патологією, і ми дуже раді, тому що зможемо надавати ці послуги не тільки дітям з нашої області, а також і дітям із інших куточків Закарпаття. Реабілітаційний підрозділ на базі санаторію «Малятко», що створюється в рамках реалізації другого етапу програми, включатиме комплексні заходи медичної та соціально-педагогічної реабілітації дітей. Заплановано психологічне консультування батьків, підготовлено команду спеціалістів, які пройшли відповідне навчання та будуть брати безпосередню участь у процесі. Окрім занять на тренажері «Мотомет», застосовуватиметься лікувальна фізкультура, дихальна гімнастика, розвиваюча верхова їзда. Це перший раз, коли на Закарпатті, згідно до міжнародного проєкту транскордонного співробітництва, буде реалізовано комплексну реабілітаційну програму, медичну, соціальну та психологічну реабілітаційну програму для дітей з онкопатологією на різних етапах лікування. Зокрема, в санаторії «Малятко», яка дозволить діткам у стійкій, тривалій клінічній ремісії пройти відновне лікування. Програма транскордонного співробітництва розпочалася в листопаді минулого року. Її мета – покращення діагностики, лікування та реабілітація дітей з онкозахворюваннями. Загальний орієнтовний обсяг фінансування складає близько 180 тисяч євро. 90% загальної суми фінансує ЄС, 10%, а це 18 тисяч євро, клініка Біляка та особисто Степан Степанович Біляк. Ми дуже любимо допомагати, особливо дітям, діти – наше майбутнє. І дякувати Богу, що є в нас така можливість. І дякую і Ользі Анатоліївні, яка дійсно підготувала проєкт допомоги онкохворим дітям. Надіюся, що ми і надалі в цьому ключі будемо працювати. Реалізація першого етапу програми відбулася на Закарпатті на початку літа. Тоді Ужгородській дитячій лікарні передали комплект медичного обладнання – автоматичний сучасний біохімічний аналізатор, веновізор та ларингоскоп. Ми безпосередньо займаємося медициною. Вся моя сім'я зв'язана з медициною. Тому саме цей проект ми і вибрали. Ми не обирали хірургію, урологію чи гінекологію для дорослих людей, тому що ми цим займаємось. Тому ми обрали онкохворих діток, вони потребують допомоги. Засновник громадської організації Ради захисту прав пацієнтів та медичних працівників Степан Біляк та директор санаторію «Малятко» Галина Мороз підписали договір про співпрацю. Окрім фінансової підтримки проєкту, Степан Біляк із сином подбали про подарунки та засоби гігієни маленьким онкохворим пацієнтам.